Стамбульський формат. Лідер кримськотатарського народу Мустафа Джемілєв запропонував майданчик для перемовин про звільнення Криму. На його думку, саме Туреччина може стати у цьому посередником. Наскільки життєздатним може бути стамбульський формат, чи можливо посадити Росію за стіл перемовин щодо повернення вкраденого Криму, дізнавався Владислав Стужук. Розблокувати процес звільнення окупованого Криму. Для цього треба посадити Путіна за стіл перемовин, а зробити це можна в Туреччині. За словами лідера кримськотатарського народу Мустафи Джемілєва, з Анкарою про це попередньо вже домовились. Він переконаний, наші західні партнери теж готові підтримати. Йдеться, зокрема, про підписантів Будапештського меморандуму, Сполучені Штати та Велику Британію. Однак головне питання – чи вдасться посадити за стіл перемовин окупанта. Но опять-таки и здесь, в этом вопросе, тоже необходимо согласие Российской Федерации. Что касается турецкой стороны, они уже выразили готовность, в частности, с министром иностранных дел разговаривал и говорит, пожалуйста, мы с удовольствием, только нам необходимо, чтобы к нам официально украинская сторона обратилась. Україна вже знає приклади позитивної співпраці з Туреччиною. Так, 2 роки тому за сприяння Реджепа Таїп Ердогана вдалося звільнити бранців Кремля і заступників голови Меджлісу Ахтема Чийгоза та Ільмі Умерова. Відомо, що Путін прислуховується до Ердогана. Не зіпсував їхні стосунки навіть збитий Туреччиною російський бомбардувальник Су-24, який залетів на її територію. Звісно, для проформи Путін тоді образився на Ердогана, але ненадовго. Володар Кремля першим запропонував закопати сокиру війни і пішов на примирення. Царь взял и приехал к Эрдогану навстречу. Сам приехал. И встреча была неравных. Потому что Эрдоган стоял намного выше. И тогда я адвокату Полозову сказал, он пришел ко мне, я сказал, если меня кто и освободит, это будет Эрдоган. Буквально через несколько месяцев я вышел на свободу. Змусити Росію піти на переговори про звільнення Криму можуть також жорсткі санкції, переконаний голова Меджлісу Рефат Чубаров. Ефект вони матимуть тоді, коли під санкціями кишені окупанта спорожніють, і грошей на вбивства українців і кримських татар не залишиться. Скажімо, абсолютно посилення економічних санкцій, яка б завершалась би, чи яка б виходила б на ембарго на енергоносії російські, або відімкнення від банківської системи міжнародної SWIFT. Отже, платформа – це дуже добре, це треба вітати, але платформа без механізму примусу неефективна. Росія, попри злочинну окупацію Криму та частини українського Донбасу, репресії проти кримських татар та українців, релігійні гоніння та численні воєнні злочини, досі залишається членом Ради безпеки ООН. Тому, на переконання Рефата Чубарова, притягнення окупанта до відповідальності і відновлення світового порядку треба починати саме з реформування ООН. Будь то Стамбульський формат, Женевський формат, поки оця головна міжнародна організація ООН не знайде механізм примусу свого члена у разі брутального порушення цим членом міжнародних норм, все це буде неефективно. Крім дипломатичного і санкційного тиску, фінальну крапку у звільненні Криму мають поставити Збройні сили. Українське військо, яке з початку війни зміцнилося, тепер має бойовий досвід. Саме він, на думку експертів, має завершити процес звільнення півострова. Ми повинні бути готові к освобождению Криму. Для этого нам нужен боеспособный флот, который может стать в противовес тем силам, Черноморского флота Российской Федерации, которые уже созданы в Севастополе, в целом в Крыму. Это вооруженные силы, которые в сухопутном порядке через Суходол должны готовы быть зайти в Крым с учетом той военной группировки, которая уже создана в Крыму. Поки формат звільнення Криму існує як ідея. Концепцію обговорюють дипломати, юристи, правозахисники і військові. Першочерговим завданням лишається запустити процес і посадити Путіна за стіл перемовин. Однак одне відомо точно –
Остаточна перемога буде тоді, коли бранці Кремля і військовополонені вийдуть на волю, а над Кримом знову піднімуть українські і кримсько-татарські прапори. Владислав Стужук, Іслям Пінка, Заман, АТР.